так ты делаешь. Наприклад, там дерев і величина води, наприклад, з берега. Як правило, бажано, щоб вони між собою по масі не повторювалися. Скажімо, по великому рахунку, це може бути, скажімо, включаючи цей дерев. Менше можна забирати. Тобто це буде, скажімо, одна величина. Можемо зробити так, що неба даємо менше і більше даємо, наприклад, скажімо, води. Тут буде, просто буде більша глибина в входження, скажімо, формату, буде трошки інше, якби. Саме містове, саме світле, саме темне, саме кольорове. Якщо, наприклад, у нас є, от, скажімо, оцей мотив, ми можемо спокійно тримати композиційний центр. Тут довкола себе буде все тримати, як організуюче начало. Розмістити ми можемо його, от, скажімо, які у нас є потенційно. Потенційно ми маємо 4 варіанти композиційних центрів, розміщення. Варіантів, які у нас є, ми можемо вибрати один. В даному випадку ми можемо вибрати, наприклад, тональні плями. Ми їх будемо робити світліше світлом і не так, наприклад, тактильно. Плюс, наприклад, до краю формату всі плями там темні, активні, ми їх свідомо робимо значно спокійніше і сіріше, і по кольору менш активніше. Композиційний центр буде для нас цим камертоном, який буде тримати всі наші напруження. Довкола себе буде, ми будемо відповідно, що до нього все робити трошки м'якше. Плюс у нас є, ну, буде середній план. Передній план можемо не брати. Пару стеблин, ну, наприклад, Єра може собі, якщо вона буде там олію писати, можеш, якщо захочеш. Якщо ні, то залишаємо задній план і середній план. Тобто це що означає? Це означає, що можна буде, є таке поняття, як повітряна перспектива. Так, ми про неї колись чули. Це означає, що ближче те, що у нас буде віддалятися глибше йти, ми будемо його тримати холодніше. Тобто, окрім композиційного центру, що собі тримає, так? За рахунок цього у нас буде плановість. Холодніше додаємо, воно у нас йде в глибину. Чуть тепліше додаємо, йде на передній план. Тобто це буде класика живопису. На що ми ще можемо звернути увагу? Є таке поняття, як кольорова гама. Кольорова гама – це той колір, який тримає всю роботу якби через одне скельце. Дивимося, наприклад, через жовтий колір або через червоний. Бачимо там, що є відтінки різних кольорів, але по суті вони об'єднуються якби одним таким кольором. Ми будемо його додавати всі кольори, які довкола нас присутні, потрошечку. Таким чином все, що ми будемо малювати, воно буде об'єднуватися цим одним кольором. Зробити відбір елементів. Якщо ми будемо робити композиційну носу, саме кольорове, то там у нас повний бардак дерева з кольорами, із формами, такі оці речі, власне, їх треба буде відібрати. Тобто, що це означає? Це означає, що їх можна буде дещо зробити плоскими. І ми якби побачимо, що є. Він не значить потім. Ні.
цим скотчем я забезпечую. А буває, так дірається? Ну, то так. Це та частина піде під, потім під паспорту. Можна так. Тобто зараз я буду, наприклад, писати по сухому, а в принципі цей пластик я брав для того, що можна малювати і по мокрому. Тобто, зараз неможливо тут писати. Тоді паски треба мочити. Простий прийом. Це, бувало так, що на пленерах приходилось малювати навіть на таких от папках. Папку обертаєш ззаді і малюєш на папку. Нормально. Ну, на землі. В принципі, це можна зробити кожного. Це я вам сказав. Ну, наприклад, тут що, я собі вибираю, от скажімо, так як я вам говорив. Маса. Інколи, скажімо, дивіться, проходять якісь там от такі всякі там рисунок, там силует берега, там от частина якась на нас виходить, частина входить десь там на задній план. То, в принципі, як правило, береться за це вісь, якщо визначити цю пропорцію, одну, наприклад, скажімо, там до іншого, да, там до свіжого, то проводиться середня лінія. Середню лінію провели. В цілому ця маса, яка є, от вона є така, в принципі, і визначає. Потім можна, в принципі, дати масу. От, скажімо, я дивіться, також у нас іде, от то, що я казав, одна маса по відношенню до іншої маси, щоб вони між собою не перетиналися. Була чогось одна більша, одна менша. Якщо попадає в нас так, що ми беремо рівно пополам, це вважається груба помилка. Чому? Тому що візуально робота ділиться на дві різнозначних маси, і воно по змісту нам не вигідно так брати. І по змісту нам нічого не рішає. Вони між собою починають конфліктувати. Так само, якби у нас було, наприклад, два композиційних центри одинакові. Тобто між собою що головне, що другорядне. Чого мова йде взагалі, скажімо, про композиційний цей центр? Що, для чого він нам взагалі потрібний? Чого про нього йде мова? Дослідили, що важливою такою частиною в роботі є наявність якоїсь певної точки опори, де око, наприклад, собі гуляє в форматі, і воно, щоб увага там залишилася. Якщо цього немає, то, в принципі, немає якогось такого впевненості такої немає. Тобто композиційний центр, як правило, має бути. Також дуже важливою частиною це є, якщо говорити вже про композиційний центр, про їхні варіанти. Ця мова йде про ці пропорційні величини. Приблизно щось таке є, як в золотому періоді. Це відношення більшого до меншого. Тобто, скажімо, ми провели умовно десь приблизно у нас проходить ця лінія тут. То на діагоналі вона перетинається у нас, і ми отримуємо якусь там таку вертикальну лінію. Це означає, що ми можемо тут давати якісь там, можна дати там стовбур тут. Так само по симетричному діленню ми отримаємо таку саму величину тон. Це означає, що ми можемо там десь, ну скажімо, десь дати можемо цю пропорцію, так даємо, і там десь у нас пішов момент, може бути момент перетину. Ми можемо там десь дати якийсь акцент на стовбурі. Наявність отаких от ударів, воно якби прив'язує статичне зображення пейзажу, прив'язує до структури формату. Таким чином це не випадає і не тіліпається як до простору. Якщо тільки мова, наприклад, робота є така Іванова «Явлення Христа народу», може ви пам'ятаєте, Іванова робота. Ну, подивитися домашнє завдання буде вдома, все подивитися ту роботу вдома. В проміжках між годуванням дітей.
чоловіка. Що там у нього є? У нього є, власне, композиційний центр, знаходиться коло фігури Христа. Але коли ми проводили дослідження багато художників, мистецтвознавців, з'ясували, що лінія золотого перерізу знаходиться, наприклад, отак, а сама фігура Христа відривається на певну відстань від нього, ніби і не знаходиться вона на цій лінії. Це означає, що для того, щоб добитися цього ефекту руху, треба уникати прив'язки. Добре робити це, коли у нас є мертва натура, у них там нам треба добитися статики, зафіксувати роботу в форматі, прив'язати. От, це ж є вигляд фрагменту, це, що ми його беремо. А це у нас формат, тобто це у нас є мотив, який нас надихає, а це ми будуємо самі. Тобто вони між собою будуть тільки подібні. Тобто, як один з майстрів казав живопису, що натура – це тільки мотив і прив'язка для нас, підстава для того, щоб ми могли зараз, як натхнення. А потім ми собі тут можемо робити хоч таку форму, наприклад, оцієї маленької цієї пристані, чи можемо там робити, скажімо, там шматок це більше, менше. Це вже питання наше. Тобто ми самі його в нашій владі його зробити так чи інакше. Накидали ми тут. І потім ще є такий момент, що момент відбору, він досить таки складний. Що таке є момент відбору? Це означає, що серед цієї маси, що я взяв дерев, скільки мені і яку з нього, що мені взяти, щоб воно мені допомагало, щоб воно мені корисним було. Там же ж величезна кількість стовбурів. По-перше, наприклад, можна взяти такі стовбури, які допомагають мені, прив'язують мене до, скажімо, до композиційного центру. Десь, скажімо, чи тут, чи там я можу взяти. Можна взяти в даному випадку поняття ритму, поняття метричного повтору. Це через якийсь певний проміжок можемо собі взяти якісь там одні ті самі дерева. Тобто, скажімо, такий проміжок добре читається 5-7 елементів. Не більше. Якщо беремо більше, то тоді з'являється каша і нам тяжко їх сприйняти. От до 5-3-5 чіткі маси цього руху ритмів, які нам допомагають. Задній план. Також ми можемо там десь, скажімо собі, намітити, можемо тут, можемо збити трошки і десь так собі от помічаємо. Тобто не всю кількість дерев малюємо, а самі характерні. Може бути також, скажімо, якийсь рух. От ми беремо цю от масу дерев беремо, і от вони десь там нам задають цікаву класку. Тобто цей момент уникання деталей, які там є у нас, і те, що ми от будемо зараз вибирати для себе якісь там цікаві, тут для нас, те, що нас цікавить, оці от якісь моментики такі, це є момент відбору. Це суто вже творча ваша робота, якій ви можете проявити свої якісь там, бажання, попластик, якісь ідеї втілити, ті, що вас надихнули. Може бути так, що, наприклад, скажімо, якщо у нас є композиційний центр, то при наявності великої маси, чи цієї маси, в кожній з них може бути теж своя ізюмінка, якби свій міні-композиційний центр. Цей у нас, як ми говорили з вами, самий головний, самий активний, кольоровий, і в ньому все зосереджено. А також ми можемо собі десь, от, наприклад, щоб уникнути оце великого п'ятна нецікавого, ми можемо десь там дати потім блиск, відбиття там якесь, скажімо, яке у нас там, якісь можуть піти якісь там, наприклад, рухи хвиль, так. Тут у нас іде, тобто що живопис не любить одинаковості. Він любить збагачення кольорової плями. Наприклад, навіть якщо ми будемо писати цю зелень, вона у нас не буде одинаковою. Оскільки, наприклад, небо і вода, хоч тут відбивається нібито небо у воді, але це буде інший колір. Наприклад, ця пляма і ця пляма, ця далі знаходиться, а та ще далі. Відповідно, теж ми додаємо трошки голубого, наприклад, збиваємо цей колір. Ближче до краю формату тримаємо його сіріше,
ближче до композиційного центру, можемо тримати насиченіше і додати якісь там відтінки тепліші і так далі. Тобто є така непогана звичка, художника має бути, якби моє таке переконання, і ми з колегами ми так говоримо, що є, наприклад, один-два мазка зробив, збий колір. Тобто візьми там якісь свого оточення, щось там інше, і перебий той колір. Ну, наприклад, скажімо, щоб не було однаковості, ну, от я зараз буду так робити, і просто ви побачите ці льози. Потім необхідно також зробити нам різницю в тоні. Одне з таких завдань. Тобто живопис – це в першу чергу тон. От я зараз скажу вам таку хулу, на яку, в принципі, ви, ну, можливо, не дуже часто чуєте. Так? Тобто, живопис в першу чергу – це є тон. Що це означає? Це є оці нюанси. От. Якщо ми зняли себе зараз чорно-білий знімку, оця різниця цих моментів тут, потім тут, оця різниця. Щоб ми навчилися, якщо ми навчимося бачити оці тональну різницю, наша робота буде набирати тонкого діапазону тонального багатства. Чим ми в ній володіємо, тим ліпше для живописності роботи. Тому це багатство, це одна із ключових моментів, яке набирає цінності в самій роботі. Ну, наприклад, ще скажемо, такий був художник Коровін. У нього така була палочка така була, в якій була там, здається, чорний був цей стержень, а біла була у нього це коло, це було інше. Він коли писав пейзаж, він ставив це перед собою, і це було для нього камертоном, щоб він ніколи не заліз відкрити біле і відкрити чорне. Щоб у нього завжди це був діапазон тональний. Є нам вказка, що все інше, наскільки ми будемо там робити менше або більше, світліше, так і темніше. Давайте буду походити. Це буде робота буде чудного більше плану. Що таке, от, наприклад, скажімо, етюд? Яка в ньому користь є? Або, наприклад, на пленері етюд, якщо ми будемо писати, скажімо, нормальний пленер, це є приблизно днів 14. Це повноцінний класний пленер. І день по чуть-чуть малювати. Ну, дивіться, я хотів не на цьому закцентувати увагу, а це хотів зробити на тому, що пленер і щоденно, наприклад, малювання, ставити собі оті задачі, про які я вам кажу, відбір робити, брати саме характерне і його трошечки гіперболізувати. Тобто, скажімо, якісь там форми простіші і пробую там пластику між ними десь знайти, оце якісь маси, теж вони мають бути між собою неодинаковість. Неодинаковість не тільки кольору і тону, а неодинаковість ще і по формі, неодинаковість по масі. Чим більше це грація йде, тим рідше. Накидали. І коли пишемо ми етюд, оце простота, лаконічність, наприклад, знаходження оцих якихось великих плям, мас, більшої до меншої, вона нам дає таке поняття, як цілісність. Цілісність і виразність сюжету. Великих. Ми, наприклад, це дисциплінує око і наш ум, щоб ми тримали по великих масах, тримали велику роботу. Деталі в даному випадку вони можуть бути десь тут. Як правило, дуже багато робіт потім розвивається по етюду. Взяв додому етюд, стан, який ти добився, вдома поставив і по ньому пишеш роботу. Що це означає? Це означає, що ти тримаєш загальну схему в себе перед очима і можеш по ній збагачувати, потім там копатися, шукати вже деталі, збагачувати деталями і так далі, як тобі захочеться. Але, в принципі, такий підхід ескізно такого етюдного плану, він дисциплінує мозок тримати роботу принципово великі відношення, головні відношення в роботі, тобто, щоб, ну, скажімо так, робота була розібрана
грамотно в плані такому цих от великих відношень. Тобто інакше що відбувається? Відбувається тоді так, що деталь збиває сприйняття і там, і світик, і там, коротше, щось там робили. А по великому рахунку велике відношення, наприклад, не знайдено. Тому, власне, оці от закономірності, про які йде мова, от їх треба втілювати в своїх роботах. Зараз я накидаю цю штуку і почну ще писати. От тут я зроблю так, у мене буде тут одна маса буде велика, тут буде світло піде. Тут піде друга маса і третя отут. Раз, два, три. Маса, наприклад, оцих елементів. Наприклад, дивіться, є речі потрібні. Як це робити відбір? Тобто, які елементи викидати? Гляньте, колодязь. Він для нас тут є річ важлива чи ні? Неважлива. Ми випускаємо. Яма, яка в нас є тут. Ну, теж, в принципі, вона нам багато. Вона, розумієте, це є точка, активна точка, яка навпаки, може нам зашкодити, забираючи нашу увагу від композиційного центру. Значить, опускаємо тут, опускаємо, наприклад, колодязь, брати його не будемо. Кількість корінчиків отам, ота вся, чи вона нам потрібна, чи ні. По бажанню, якщо ви відчуваєте, що ви справилися з великими відношеннями, там собі можете потім зробити, як захочете. Тепер... У нас є, наприклад, композиційний центр, і в цьому композиційному центру ми можемо залишити якісь там, наприклад, фігурку. Це буде саме світло. Ну, то жіночки нам, дивіться, жіночки з краєшку будуть грати, да. Ну, вони трошки будуть, якщо б занадто їх зробити. Ну, вони дограються. Якщо їх робити дуже активними, вони нам можуть забрати, так як ми будуємо зараз цей композиційний центр, вони можуть забрати багато уваги на край формату, збити ніби його. Нам не дуже це вигідно. Нам вигідніше, можливо, тримати десь отут оцю фігурку, скажімо, там от дитячу фігурку, і оцього, от, наприклад, дядька, який там щось, татаки там робили. Принциповим якимось там плямами. Рисунок оцієї плями і пластика самої фігури десь вписується в наші принципи формотворчі, які ми от в цілому десь тут проводимо. Тепер що ще? Тепер у нас може бути відбиття тут. І коли будемо писати, є певні нюанси там, де ми можемо собі зробити з гілочками, з якимись там стовбурами дерев і так далі. І раніше такої можливості не було, використовували свічку. Останнім часом є така от річ, яка називається його називають, в Польщі називають плин маскуючий, резерв, рідина, яка, наприклад, забезпечує певні місця. От її можна в себе брати. Якщо треба, я тим ще можу дати цю штуку. Є, мені дам. Так, зараз я заховаю. Я беру такий, в мене є зіпсутий. Зараз я десь його знайду. Дайте. Зіпсутий, але я на тому, що я його вдома. Рідина, яка, в принципі, можна її не брати. Якщо володієш прийомами, стає гумовою. От, наприклад, там десь у мене є... Якісь там я хочу собі там в деревах зробити там пару гілочок, то можна перекривати будь-які площини. Угу. Воно таке об'ємне залишається, так? Так. І потім це чи що? Ні, потім його вдирають. Воно, так. Ну, наприклад, фігурку я хочу собі там фігурку дитячу залишити. Тобто це можна маси робити, які завгодно. Отак. Треба зачекати трошки там пару хвилин, щоб вона зараз на повітрі набере собі такого
гумоподібного стану. Можна буде малювати, потім легенько, коли вже ти прокрив, відчуваєш, що ти там лазити вже не будеш, легенько рукою собі зібрав, і там можна далі малювати. Скажемо, що дуже багато ще таких є різних ефектів, які використовують в акварелі там, по мокрому, потім, наприклад, там, елементи там, такої розмитості можна досягати, таких крапельок води, наприклад, або дощової погоди. Елементи такі штучками такими, які там, звичайно, вода сіль, звичайно. Я якось був майстер-клас в тому Фабріано, мене після кальцію, то вони сиділи з телефонами, я ж то забув, що я це, вони фотографували бляха, які без кальцію, там не використовують. Наприклад, скажімо, я беру різні такі, в мене є там для різних прийомчиків, там, наприклад, для травички я беру такі от пензлі. Дерев. Наприклад, якісь кутоподібні форми, або для пластики я беру такі от такі пензлі беру. Наприклад, такі пензлі йдуть в мене, коли мені необхідно дещо там вимити. Тут короткий ворс, він потужний і дозволяє потім десь там вимити, провести щось там стерти. Такі беру. Раніше брав округлі, це для деталей можна брати, якщо потрібно якусь деталь прописати. Пензлі. Або набрати ефекти прозорості, форму вписати в прописану вже, наприклад, якусь річ. Для цього ми можемо використовувати мастихін олійний. Він нам дозволить це зробити. Теж ми побачимо, як це можна зробити. Ну, по відношенню до фарб я собі цього року купив пікерські 36 кольорів і використовую також фарби Ван Гог, Рембрандт і Вінсор Ньютон. Це кубічні, їх можна в такому вигляді, от по таких от. А це вигляді, да? Да. А можна багато і прийом. Я такі роблю свої палітри більшого розміру, там витискають фарбу і працюють з неї. Так що цю гантюрочка така, використовую футболочка. І використовую, щоб можна було потім забрати лишню фарбу. Так, куди зараз? Можна подивитися вашу кружку? Ну. Значить, дивіться, я не буду сьогодні мочити її роботу вести по вологому паперу. Сьогодні просто її можна почати роботу з заднього плану по мокрому. Можна по-різному починати. Можна, є дуже багато прийомів письма. Як правило, такий класичний варіант робить від заднього. Наперед можна вести від заднього плану на передній план, можна задній прописувати по мокрому, легко тримати його, більш холодніше, наприклад, якісь оті мотиви там списувати. І на передній план можна більш активніше по сухому брати. Класично, але взагалі то можна всю роботу робити по мокрому. Тут вже кожен собі знайде свій підхід, як йому захочеться. Зараз я попробую, а тепер що ще. Ну, одним словом, давайте, напевно, найліпше я почну. Так буде найліпше, правда? Можна промочити для себе на перших етапах. Тоді буде простіше трохи прописувати, вода буде і фарба розходиться так ніжно і м'яко. Вологий пензлик поряд обов'язково можна тримати
для того, щоб я вам зараз от покажу такий прийом, де списати необхідно частину прописаної плями. Значить, дивіться, що ми говорили, що має бути гамма. Ну, наприклад, скажімо, тут, окрім того, що є якби зелений колір, ми можемо його писати, цей зелений колір, вибрати собі, ну, наприклад, от такий помаранчевий відтінок. Це означає, що це стосується і олії також. Беремо, наприклад, цей колір, який в мене буде блукати, як у всіх інших кольорах. В небо, у воді, в меншій пропорції, в більшій пропорції, але він буде присутній. Можна брати цей колір, можна брати споріднені кольори, там, які до нього найближчі є. Які саме просто... цей був? Ну, мені так захотілося зараз. Ну, можете вибрати інший, наприклад, там, скажімо, якийсь, можемо жовтий взяти. Ви теплу гаму пропонуєте? Ну, я пропоную, так, я пропоную теплу гаму. Можна взяти холодну, можна собі потім вдома поробити різні експерименти, так і так. Беру, наприклад, там небо, його буде кусочок, не вартує його, скажімо, там ускладнювати, оскільки в нас багато буде складної зелені, його можна тримати там, якби так, в загальному. І подивіться, як правило, як порівнюють. Порівнюють світле з світлим, а темне з темним. Це означає, що, наприклад, у мене є в даному випадку раз пляма, два пляма і три пляма світла. Тобто фрагменти води, фрагменти землі і фрагменти неба. Оцеред них треба зробити... Мишки, що рисуємо? Реалізм. Зором. Якщо ми дивимося на об'єкт, не вглядаючись в нього, а дивимося на нього через як боковим зором. Що це означає? Це означає, що пісок знаходиться у нас. Можна приїхати? Чи ви знімаєте? Пісок у нас знаходиться в масі берегової зони. Тобто це означає, що його нам не вигідно буде робити дуже. Він за рахунок оточення контрастного. Він у нас і так стане світлим. Не обов'язково його робити занадто так. Можна інколи... Ми зробили би темніше. Ну, тут ми вже самі собі господарі. Ми робимо так. Є в нас кольорова гамма і локальний колір предмету. В даному випадку небо. Ми теж можемо його, скажімо, знайшли якийсь там відтінок в ньому. І от оцей колір в нього трошки додає. Чуть більше води. Там собі можемо. От я казав, що, наприклад, можемо вже тут в цей колір додаємо і десь там потихеньку збираємо колір. Як правило, якщо ми пишемо майже по-сухому, для нас важливо, прописуючи оцю площину задню, тримати таку якби крапельку з боків, яка би мала би масу трошки більшу по величині. Вона нам буде дозволяти потім робити рівномірне, це якби щось подібне на архітектурну відмивку. Тут подивіться, дуже гарно пішло таке якби свідчення теплого неба, так? Тобто ми можемо потихеньку в цей колір вводити собі відтінок і такого плану. Він буде у нас опускатися і буде, змішуючись один тон з іншим, давати нам таку гарну. Можна взагалі оці акваріаль потребує би швидкого такого письма. У меня есть картинка Альбрехта Дюрера, висит на стенке, вот тоже карандашом написано. Видите, так
розвивати мозок, тому там другим світом просто. Ну от, наприклад, у нас є цей колір. Так, і ми в нього додаємо там відтінки, ну, наприклад, скажемо, можемо додати маски протилежного кольору, який викликає автоматично, наприклад, десь там рожеві відтінки. Це можемо собі десь дозволити якісь такі вкраплення там робити. Щоб зелений автоматично. Так, він автоматично викликає доповнюючі кольори. Десь мають бути у нас потім присутні ці кольори. Зараз можна прописати повністю прописати от цей. Ну, давайте так, напевно, що трошки зроблю. Для декілька підходів. А можна так залишити, а в цих місцях тільки зробити так. Я списую цю пляму, щоб вона не була в мене жорсткою такою. У цей момент і списання. Вже майже підсихає фарба, це пішла. Так, можна, в принципі, якщо ми йдемо зверху вниз, от підемо від цієї площини, можемо там ввести якісь нюанси, один-два якогось там удара, от у нас пішло там небо там. Доки там ще не застигло все, тобто собі мокрому. Тут, де мене буде записано потім зверху плотнішим тоном, я не боюся і пишу там, заходжу на цю форму, знаючи, що вона мене перекриється. А в деяких місцях там буде навіть і проглядатися тою формою. Поки не взяв з собою ці роботи складно. Можна, щоб добитися якихось ефектів довкола такого, якби є такий оріол невеликий білого кольору, можна ці, поки не висохла площина, можна там легенько вибрати. Так. Можна писати водичкою, наприклад, скажімо, там в деяких місцях, поки ще не підсохло, десь там чуть торкнулося. Так, тепер, поки тут у нас не застило, ми можемо, знову ж таки, я тримаю кольорову гамму, додаю цей кольор і на основі там локальний кольор, описую той задній план. Оцю купи, так. Вони є, їх можна замовити, вони є дуже класні, різні в інтернеті. Так. Тут, наприклад, дуже ускладнювати пляму тут немає змісту. І вартує тут взяти якось так от. Тут, там, де вже мене трошки просіло п'ятно, тут можна спокійно собі зверху писати. Причому така закономірність, що якщо брати по вологому паперу писати, фарба має бути трошки така густа. Тоді вона розходиться і не дуже сильно. Для того, щоб фарба не дуже розходилася, є така фігня, яка називається гума арабіс. Її, якщо додати і з нею трохи змішувати фарбу і писати по мокру, вона так чуть розійшлася, зберегла свіжість таку цю акварельну. От, наприклад, висохло трошки, можна собі дозволяти таку річ, тримати коло себе такий пензлик і легенько пройшлися там, де ми хочемо, щоб воно у нас списалося з заднього фону.
тут ще гляньте, є такий, в нас там такий цікавий пішов, там світло пішло. Можна поки тут ще світло. Там де стволи, да? Але ця пляма має бути у нас світліша, більше плотніша по відношенню до неба. От я беру, порівнюю цей тон з цим і стараюсь тримати його таким от чуть темнішим. От те, що я говорю, що збиваємо колір. Тут. Наприклад, тут ми хочемо зробити, щоб у нас був такий, якби фактурка була така з травою, можемо її добитися оцими пензликами. Ну, не кругом, так, а в деяких місцях. Тут дуже гарно для вклинення в цей колір. От тут стан зараз поверхні, він є такий, то що називається, такий вологий слегка, там води дуже мало є. Там дуже легко вводити можна таким от майже водою із, скажімо, там таким от яскравими кольорчиками, які нам дадуть там якусь, от, скажімо, фактурку. Виступаючої зелені. Я розраховую так, що я потім тут буду писати, і воно мене з'єднається, цей колір з тим. Тут я перепишу, коли буду зараз писати там от дерева і все інше буду писати. Дивіться, будь ласка, тепер тут у мене є оця. Цей тон нормальний по відношенню до цього, цей тон не зовсім, майже одинаковий. Оці штуки нам треба їх ліквідувати, щоб їх не було. Їх треба тримати. Порівняння цих плям нам говорить про те, що там має бути темніше трохи. Дерева має бути темніше. Там. Ну і вже саме рисунок плями ми можемо для себе його міняти, як ми хочемо там ускладнити або упростити. Як стовбури дерев, то вони просто наверх вже будуть малюватися? Так. Ну їх теж можна, ну приблизно щось там такого плану. Два там. Так, наприклад, переходимо тут. Або можна навіть, якщо ми будемо потім зверху прописувати, можемо навіть взяти і, знову ж таки, беремо локальний колір, скажімо, пісочку нашого. І ближче до композиційного центру будемо його тримати
кольорі активніше. Оскільки він у нас з'єднується з водою, та немножко його так якби зараз розуміємо, щоб потім легко б там було вписати іншу форму. Глибину йде, значить додаємо трошечки такого холоднішого. І можна там, де у нас піде зараз списується з водою, можна і так от взяти поки що. Щоб була фактурність, то можна так мазок тримати. Тут спишемо вологим пензликом по краю. Так. Можна цим прописати. Там трошки не змінили поки що той верхній слой. Можна зараз там ще пишемо. Та що, пишу. Тут у мене таких плоских немає, півніший колір. Ну і там собі робимо. Силует інколи треба почати, щоб силуету, щоб він дав нам якби такий потім гарний рисунок по конфігурації. Можна трошки активніше його тримати, кольоровіше. В принципі, це велика куля, так, то яка зверху може трошки навіть світліша. Це є така форма. І будемо по мірі того, як ми її завертаємо, чи в глибину, чи так, додаємо теплохолодність, темніше робимо. Для того, щоб прописали цю роботу, цей фрагмент, ми будемо так якби трактувати. От в даному місці, наприклад, у нас накладається форма. Бачите, тут от спробували дати такі нюанси більше. Вони тут не вигідні, вони розбивають форму. Значить, тут треба тримати лаконічніше. Ближче до композиційного центру можна навіть дозволити якісь собі такі от речі. Світлішим тоном можна в вологу поверхню війти, і вона там дасть зараз такі цікаві ефекти.
Я постійно підтримую кольорову гамму. Буває так, що коли ми пишемо, з'являються якісь цікаві ефекти. Вода пішла гарно, ось така форма якось так вийшла. Знаєш? Якщо тобі сподобався цей момент, не треба його знищувати. Хай він десь собі так іде. Ну і коли робимо велику пляму, також дивимося всередині неї, щоб ми собі там не побили кольору, не зіпсували. Тихенька розкладка, розвиток, плюсково з'являється, якщо ми говоримо про теплохолодність, ми в першу чергу говоримо про кольорове коло. Бачимо, такий яскравий червоний. Значить, видно, що, бачите, ліхтон який? Він чіткий колір, такий же ядучий зелений. Якщо складніший був би червоний, ну, то видно, він вимагає складнішого з цього боку кольору. Або якісь там елементи, ну, це може бути малесенька така пляма, дуже активна, або може бути чуть більша пляма і розряджена. Але такі відбу доповнюючу сторону до того кольору. Потім десь у нас пішли, от зараз я, дивіться, є в мене пленер, є в мене робота. Я дивлюся, що в мене в результаті розвитку починає з'являтися своя, якби, картинка. Імпровізація йде суто по роботі, якби. Та я хочу спробувати цей колір розвинути. Щось там зараз я опущу. Ви зараз так само повторите, будете сідати собі робити свою композицію. І ми з вами почнемо так приблизно накидати. От негарний повтор, збитий на готор. По формі, по величині, щоб не повторювалося. Раз два однакових, значить треба щось його там збити. Знайти йому якийсь цікавий рисунок. Тепер рух мазків, мазок, фон. Це не просто, що взяли, закрасили і все. Вони мають у нас підсвідомо по напрямках наводящі напрямки робити, якісь там підкреслення, пішов той, закінчився, це вклинився, щоб вони вели нас до композиційного центру, або щоб вони не вели від композиційного центру. Тож, я не хочу сьогодні говорити про складні якісь схеми такі композиційні. Про це там у нас була теорія, цілий місяць був. Але я хочу сказати, що в роботі все має працювати на композиційний центр або доповнювати його, якби підкреслювати в ньому якісь там напрямки. Деякі місця, якщо ви не знаєте, що там робити, от дійшла до місця, тут тупость якась, нічого з ним не робити. Залишаємо його і переходимо на іншу частину роботи. От, наприклад, скажімо, тут
от хочеться щось, але з іншого боку якась є гра кольору, і з'являються такі плями, незаповнені плями. Вони майже, як, типу, як порожнеча йде. Але в ньому є якийсь цікавий є момент, який він заставляє глядача домальовувати собі там якісь плями. Значить, це хороша позитивна річ, яка дає можливість глядачу стати сопричасним процесу формотворення. Тоді ця робота стає йому ще близькою, якби. Недосказаність в даному випадку цінніша. Залишимо його поки що так. Попробуємо зараз розвинути от цю частину роботи. Висохло, ну і що? У нас є можливість легенько зверху. Як оцей жорсткий пензлик є. А в мене є такий є пензлик. Ледве-ледве так ніжно робить, і верх не, нічого з ним не деформує його. Тому можна його використовувати от тут. Якщо зауважили, що можна роботу вести неспішно, і вона буде мати в деяких випадках ефект якби напів такий розмитості по-сирому, по фрагментах. От є такий художник, питається Лію. Він веде по фрагментах. І робота в нього поступово формується і по-сирому прописана. Але пише він її прям часто по-сухому. Тільки краї так акуратненько пише по фрагменту, де вони розстріляні. В такому стані буде небезпечно писати, тому я думаю, що ми зараз треба його чуть-чуть, щоб він там у нас підсох, а за цей час я розведу. Якщо відчуваєте, що колір загрязнився, візьміть його, можна, в мене просто нема зараз туалетного паперу, я забув. Забрати, витерти просто. І на його місці знову ж таки підсилюємо. Якщо ви хочете робити роботу, потім прописувати зверху лісіроками, треба брати її звонче на один-два порядки. Після того, коли ви лісіровкою раз-два ударите зверху, колір сяде. Тон. Частина, яка в нас має бути світлішою. Вжаємо тих відтінків, які нам потрібні. Там приємний такий колір. Що за фігня чуєте? Я щось не чув. Статус. Чуть в тоні попадає, можна трошечки десь додати тут. Збиваємо колір. Додаємо інакше. Цей момент переходу ніжної в воду. Його можна зараз ми по цьому по-сирому використаємо. Тобто, щоб менше тут було води. Якщо тут у нас води багато, тут має бути менше води. Місце, яке можна досягнути, там я прокрив. Ніби там можна його трошки в нього так вклинитись. Чуть промити і він там увійде так, якби по-мокрому. Можна, наприклад, тут також нам зробити таку річ. Ну і ліпимо там якісь якось так творчо там собі інтерпретуємо. Там штришками можна там собі
робити травичку, можна собі брати там трошки, вимивати водою, можна собі потім взяти. Чуєте, делікатно так. Потрошки десь там. І та сіль потім відлетить, чи якщо вона просто... Вона відлетить, вона дасть зараз свій, побачить, вона зараз свій дасть результат. Ну і вартує відбиток цей буквально на чуть-чуть зробити плотніше, бажано. Можна там такі от на переходах тут потім буде собі такі робити імітація води. Тут де у нас відбиток. Тут у нас пішла така маса, пішла темного. Гамма кольорова. Це надто світлий. Деякі, наприклад, ефекти не вартує навіть влазити два рази. Тобто ялозити там не треба, воно того не любить. Десь такі з'являються. Такі. Те, що я вам говорив, що є у нас отака от річ, яка нам дає можливість вибрати потім ці от нюанси. Наприклад, скажімо, там десь дати десь там. Воно так надо тоді просто це означає, що недостатньо да. Висохло там, да? Не то, що висохло, а слишком там много води. Воно возвращається потім туди. А тут от у нас можна, дивіться, тут я трошки зайшов на це місце, ми можемо його таким прийомом
вибрати і набрати йому там трошки світлішого тону. Таким чином. Так само можна таким же прийомом і тут, чуть там десь вибрав форму. Лучше тут не давати цього біля, треба забрати. Так, ну треба тепер спробувати от виділити нам. Темну пляму таку чуть-чуть таким от увійти кольором, він зараз там витіснить нам той колір, що там був. Він такий от. Можна в цьому не можна. Не маєш ніякої куртки. Та нічого. Холодно. Нормально. Наша погода львівська. Що? Наша погода рідна.
Зараз почекаємо ще, повитираю цю от частину. І можна, якщо там щось, наприклад, десь пішов рух кольору, відчуваємо, що необхідно би було десь там продовжити. Можна в то от місце, де ми вимивали, там можна пройтись. Там потім виділимо ще композиційний центр тут. Зараз трошки підсох. Я думаю, що там, отам можна і не трогати. Нічого не робить. Можна перекрити, але воно стане потім не таке активне, цікаве. Тому... Такого плану є етюдна робота. Ну що, тоді зараз тут залишаємо, поки воно чуть підсохне, ще вернемося. Можна собі там розкладати свої речі, там, робити композицію. Тут включаємо на ефір. Вітряє тут, прекрасна величина, тут величина, центр і якісь там паруси тут. Загального до конкретного. Більше не вижу. Деталь, ви не спішіть деталь заглиблюватися. Великі, великі маси. Деталь не спішіть. Деталь не заглиблюватися. Потім. Єдине. Ну, що, накидаємо на.